Я думаю, що для кожного, хто здатен думати і аналізувати, очевидно, що плани Росії в Азовському морі дуже прості. Заблокувати вантажні морські перевезення для того, щоб припинити роботу Бердянського, Маріупольського портів. Внаслідок цього зупиняється робота підприємств, дестабілізація соціально-економічної обстановки, безробіття, бунти і таким чином вирішення проблем, які хоче Росія. Підрив країни, тобто дестабілізація Приазов'я. І цей Азовський коридор до Криму потім. Військового вирішення проблеми я не бачу станом на зараз, тому що військової відповіді не може бути, якщо немає прямої військової агресії. Мені важко уявити, коли, наприклад, наші будуть стріляти чи обстрілювати російські кораблі, які блокуватимуть вантажі, які йдуть у Бердянський порт чи в Маріупольський порт. Тому, коли президент 2 дні тому збирали Раду національної безпеки, де прийняли рішення про збільшення військового групування, про посилення морської групіровки нашої на Азові, це все добре, але це не вирішує проблеми доставки вантажів, тому що Росія формально не порушує угоди між Україною і Росією про використання Азовського моря, а то, що вони замість там 2 годин доглядають кораблі по 2 тижні, і це впливає на вартість вантажів, на доставку, на нерви, в кінці кінців, люди просто, вантажоперевізники, відмовляться це робити. Як я бачу доставляти вантажі морем, як я бачу вирішення цієї проблеми, я вже звернувся і до прем'єр-міністра, і до президента, ми повинні, поки повністю не заблоковано Азовське море, тому що, на жаль, я прогнозую, що може бути повністю заблоковано. Сьогодні вже треба передбачати цей розвиток подій і шукати альтернативу. Яка альтернатива? Перше, це реконструкція залізничного сполучення із Бердянським і Маріуполем, розширення на ділянці Комиш-Зоря-Волноваха, залізничного сполучення, особливо вантажів, тому що підприємства металургійні, інші великі підприємства, їм треба доставляти сирйо і вивозити готову продукцію. Сьогодні пропускна спроможність на ділянці Комиш-Зоря-Волноваха 18 пар на добу, а треба мінімум 2 більше. Там взагалі одна колія. Так, тому що раніше возили через Донецьк, сьогодні Донецьк, на жаль, заблокований. Єдина можливість вивозити з Маріуполя і з Бердянська – це через Запорізьку область. Тому треба вкладати туди не 300 мільйонів гривень, як заплановано Укрзалізницю в цьому році, і то рік я від них цього вимагав, а мінімум пару мільярдів гривень, розширювати колії, робити великі сполучення вантажні для того, щоб максимально дати можливість вивозити вантажі, привозити сировину і вивозити готову продукцію із підприємств Бердянська, Маріуполя. Перше. Друге. Реконструкція і розширення автомобільної дороги Запоріжжя, Бердянськ, Маріуполь. Сьогодні, ви знаєте, по 5-6 часов треба їхати по тих колдойобинах. Треба мінімум там 2 мільярди гривень для того, щоб розширити полосність, зробити не одну полосу туди і назад, а мінімум по 2 полоси туди і назад на всій дорозі, окремо полосу для вантажних перевезень і вкладати в це гроші. І третє – це відновлення авіаційного сполучення, відкриття портів в Бердянську, в Маріуполі, відновлення авіаційного сполучення. 3 шляхи – залізничний, автомобільний, авіаційний, які хоча б трохи компенсують, якщо, не дай Бог, буде заблоковано Азовське море, компенсують ці втрати. Крім того, на міжнародному фронті треба в суди подавати, міжнародні суди, і добиватися, оскільки є міждержавна угода, добиватися від Росії її дотримання. Але ми розуміємо, що суди – це дуже довго. А підприємства, якщо, не дай Бог, не буде сировини, чи не зможуть вивозити готову продукцію, вони зупиняться завтра. Тому, не чекаючи рішень міжнародних судів, треба вже сьогодні ремонтувати дорогу – раз, відкривати авіаційне сполучення – 2, і реконструювати залізничне сполучення з Бердянським, Маріуполем. Оце шлях для вирішення проблеми, щоб працювали підприємства, щоб була економіка, щоб не дестабілізували ситуацію в Приазов'ї.